Фестивальний тиждень обдарованих дітей у Бердичеві розпочався із персональних виставок юних талантів. У музеї історії міста Бердичева четверо таких зуміли зібрати повну виставкову залу, щоб показати свої досягнення. Для 11-річного Тимура це перша у житті персональна виставка. Декілька років хлопчик власними руками збирає моделі танків, гармат, кораблів, літаків на гуртку історико-технічного стендового моделювання. Каже, найлегше працювати з папером. Втім, йому під силу зробити моделі з пластику і дерева. Щоб зробити ці моделі, на той літак американський пішло в мене декілька днів. А щоб зробити пластикову модель, мені знадобилося один місяць на кожну. Його вчитель пан Олег навчає історико-технічному стендовому моделюванню майже 50 дітей різного віку. Каже, заняття це захоплююче і під силу терплячим. Ростуть настоящими мужчинами, тому що вони вміють своїми руками зробити те, що їздить, літає, плаває. Пусть оно сейчас маленькое в моделях, но я надеюсь, что в будущем они будут работать техническими работниками, кто-то из них станет инженером, конструктором. Для 16-річної Тамари персональна виставка стала теж першою у житті. Одна річ, каже, брати участь у конкурсах і виставках від закладу, де навчаєшся. Інша – постати у ролі художника як особистість. Своїх картин дівчина не рахувала, адже за 10 років чимало з них подарувала. Кожна картина пов'язана з якимось моментом життя. Перше закохання, перше розчарування, ну і подарунки тут є деяким моїм дядькам, сестрам. Малюю я гуашю, малюю маслом, акварель. Ну, я люблю все малювати. Мисткиня найбільше любить малювати квіти. На гуртку у центрі позашкілля пробувала себе у квілінгу, писанкарстві, випилюванню. Та найкраще дається їй малювання картин. Головне у цій справі, говорить, гарний настрій, інакше нічого не вийде. Якщо натхнення є, я можу сидіти навіть ночі і малювати такого, просто не зупиняючись. Навіть якщо буде боліти спина, голова, руки, але я не можу зупинитися. А буває таке, що місяцями я не хочу малювати і нічого з цим не поробиш. В рамках фестивалю «Тижня обдарованих дітей» талановиті юні бердичівляни можуть проявити себе у авторських виставках та творчих вечорах. Для багатьох із них вони стануть першими у житті, тож підтримати їх поспішають рідні і педагоги-наставники.